Що є наше життя? І чого воно вартує в світі? Задавались питанням тривожним у цей час, коли чуємо новини, як гинуть дорослі і діти від ракет, що влучали в доми житлові вже не раз. Коли бачимо наслідки від землетрусу страшного, як карткові будинки висотки розпалися вмить. В тих руїнах багато людей. Їх життєва дорога обірвалась раптово, і не може ніхто щось змінить. Що є наше життя? Часто думаю я, коли бачу ці жахливі трагедії, горе і розпач людей. Кожен день гинуть люди, душа розривається і плаче. Хто з них думав, що вже наближається всьому кінець? На дорогах щоденних аварій страшних так багато. Цілі сім'ї на смерть розбиваються, діти й батьки. Будували всі плани на завтра, але помирати не збирався ніхто, бо ж такі молоді ще роки. В нас війна йде, і гинуть солдати щоденно на фронті. Молоді ще, та куля ворожа нещадна до всіх. І голосить над тілом бездушним дружина чи мати. Ну скажіть, хто б біді цій невтішній зарадити міг? Скільки є на землі тяжкохворих людей, що щоденно борються із недугом, та битву, на жаль, програють. Хто з них в мирі із Богом помер, той по правді блажений. А багато ж, не знаючи Бога, закінчують путь. Десь упав вертоліт на дитячий садочок раптово. Десь будинок згорів, у ньому ж були малюки. Чи малий, чи старий, смерть не дивиться. Їй однаково, замахнеться косою і впадуть нерозпуклі квітки. Що є наше життя? Це лиш мить перед вічністю, друже. Воно може прийти до закінчення в будь-який час. Ти готовий зустрітися з Богом? Чи дбаєш про душу? Поки ти ще живий, не прогав рятуватися шанс. Серцем Бога шукай і повір, що йдеш неодмінно. Примирися із ним, поки тут на землі ще живеш. Бо спливають хвилини земного буття непомітно, і кожен відповідь дасть перед Богом за себе, і ти теж. Бо життя як та пара, що лиш на хвилинку з'являється. Ну а потім зникає, і сліду від неї нема. Вчора був, а сьогодні раптово людини не стало. Обірветься життєва струна і стане тиша німа. Дорожіть своїм часом, як дарований Богом. Своїх рідних цінуйте, поки ще живуть на землі, бо не завжди так буде, і там за життєвим порогом буде пізно каятись за вчинки і слова свої злі. Не повернеш нічого назад, тож подумай сьогодні, завтра може вже більше не прийде, перерветься життя. Доручи своє серце і долю у руки Господні, бо лиш з Богом щасливе здобудеш собі майбуття. Слава Богу!